Сьогодні день народження у мера Славутича Юрія Фомічева. І що йому побажати? Вранці на просторах інтернету ми знайшли його рекламні ролики, що з'явились перед виборами 2020 року. Там він багато говорить про досягнення, помилки і плани. І нам здалось, що якщо ми від імені всіх славутичан побажаємо йому реалізувати всі мрії і плани, то це і буде найкраще побажання як для іменинника, так і для всього Славутича. Юрій Кирилович, з днем народження! А плани на найближчі 2-3 роки ви вже самі склали. Вітаю, друзі! Ось і минуло 5 років з того моменту, як ви довірили мені очолити наше місто. Ці 5 років дуже швидко проминули. Вони були дуже непрості і для нашої держави. Неоголошена війна, окупована територія, частина анексованої території, політичні зміни. За мою каденцію лише очільників обласної адміністрації змінилося 7. І для Славутича це були непрості роки. Ми мали свої перемоги, нас визнано кращою громадою 2019 року в усій Україні. В цьому році ми мала культурна столиця з переносом на наступний рік через пандемію, але ми маємо свої втрати. Хлопців на фронті, нереалізовані проекти, незавершені розпочаті програми і не все здійснено те, що запланувалося. Це справді були непрості роки, але вони були чесні, щирі і відверті між мною і вами. Так, не все вдалося реалізувати, і я прошу вибачення у славутичан, які очікували більшого. Але нам є що показати за ці 5 років. Ми багато чого досягли і багато що реалізували. Давайте проаналізуємо це і подивимося на наш Славутич. Це наш центр адмінпослуг, сучасний комфортний простір. Наш ЦНАП один з найкращих в Україні. І це справді так, ми сьогодні конкуруємо з центрами адмінпослуг обласних центрів. Безліч послуг надається в онлайн-режимі, що теж дуже важливо в період пандемії. Ми можемо надати послугу оформлення закордонного паспорту, ID-картки, оформлення соціальних виплат. В майбутньому планується послуги МРЕО, реєстрація транспортних засобів, видача посвідків водія. І це все для того, щоб славутичанам було комфортно і в одному місці отримати всі послуги. Енергоефективність. Що це означає? Для чого це нам? За ці роки ми утеплили дитячий садок, другу школу, четверту школу, замінили вікна в всіх навчальних закладах. І ми маємо економію на споживання енергоресурсів, наприклад, в цьому садочку 50%. Такий самий показник дає друга школа. І це означає, що ми зберігаємо ресурси для Славутича. У нас є департамент енергоменеджменту, у нас є сертифіковані енергоаудитори. А що далі? А далі ми повинні йти в житловий фонд. Далі житловий фонд повинен ставати енергоефективним. Ми підписали меморандум з Фондом енергоефективності України, а там є кошти для того, щоб ми реалізували свою програму в Славутичі. І Славутич буде енергоефективним містом обов'язково. Ми докладемо до цього максимально зусилля разом з вами, разом з мешканцями будинків. Ми їх утеплимо і зробимо більш комфортними. Це наша міська котельня. Що таке проблеми з початком опалювального сезону, ми дуже добре відчули в 2016 році. Коли було відрізання труби, коли у нас був блокпост на вентилі на газовій трубі, щоб його знову не відключили, не відрізали. І тоді ми продемонстрували єдність нашої громади і відстояли Славутич. Так, втратили 16 мільйонів гривень з міського бюджету. І сьогодні ситуація непроста. У ЖКГ перебуває в процедурі банкрутства, але ми вже знаємо, що з цим робити. Причина всього цього дуже зрозуміла. Ми недоотримували коштів з державного бюджету на утримання нашої інфраструктури. Через те й виникли ці борги. Сьогодні ми збільшили дотацію втричі і замість 10 мільйонів отримуємо 30 на рік, з яких і розраховуємо за наші борги. Вже узгоджено план санації підприємства з нашим головним кредитором НАК «Нафтогазом», і ми чекаємо затвердження в суді для того, щоб погашати наші борги. І я кайфую від того, що з цієї труби, реконструкція якої вже, до речі, розпочалась і буде завершена після опалювального сезону, іде димок. Це означає, що в наших оселях тепло. Це означає, що в нас затишно і ми живемо спокійно. Об'єкт, за який відверто соромно. Це дорога на Яківце, це перехрестя, це дорога біля Чернігівського кварталу. 2 роки назад ми розробили всю документацію, пройшли експертизу. І вже в 2019 році був визначений підрядник по реконструкції цих ділянок дороги. Але до цього часу роботи не розпочались. Така сама ситуація з кладовищем, така сама ситуація з реконструкцією нашої лікарні, заміною вікон, ремонтом даху.
з реконструкцією поліклініки під гуртожиток і ще багато-багато об'єктів, які сьогодні не реалізуються і не рухаються. І наше завдання – повернути кошти в громаду. Ми повинні управляти цим процесом. Кошти з Хаяту повинні запрацювати на Славутич. Ми кажемо, що Славутич потребує нових робочих місць. А нові робочі місця – це інвестиції. Це ті, хто приходить своїми технологіями і наймає нас на роботу. Сьогодні за інвестора в Україні йде шалена боротьба, шалена конкуренція між громадами. І просто сказати, що ми найкращі, і у вас буде все добре, і буде дуже комфортно в Славутичі, цього замало. Ми повинні давати рішення, готові рішення, коли інвестор приходить, вкладає свої кошти, але витрачає мінімум для того, щоб створити для нас робочі місця, для того, щоб в економіку Славутича надходили кошти, для того, щоб бюджет Славутича отримував податки. Левова частка коштів залучена на бізнес-парк саме з Європейського Союзу. Це європейські гроші. Тут створені всі умови для того, щоб інвестор розпочинав свою роботу прямо зараз, прямо сьогодні. Є офісні приміщення, є промислова частина. І ми продовжуємо цю роботу на нашій промисловій зоні, на нашій будівельній базі, в завершальній стадії передача складського господарства Чорнобильської АЕС до міста Славутича. І це буде продовжено індустріального парку. Інвестор готовий прийти до Славутича. В минулому році ми провели архітектурний конкурс для визначення, якою буде наша майбутня центральна площа. Вона вже потребує реконструкції. А в цьому році розпочали масштабну реконструкцію центрального парку. І ця алея є лише малою складовою загальної роботи. Тут замінено бруківку, тут встановлені нові ліхтарі, нові лавки, буде встановлено годинник, і ми рухаємось далі. І таким буде весь міський парк. Вже є проєкт його повної реновації щодо освітлення, сучасного освітлення, інтерактивного освітлення. І ми рухаємось далі, і весь Славутич буде мати абсолютно новий вигляд. Це наше медичне містечко. З безлічі об'єктів, корпусів, будівель. І все це треба утримувати. До 2019 року це була державна власність. Всі кошти йшли через Міністерство охорони здоров'я з державного бюджету. У 2019 році ми отримали її до нашої комунальної власності. Тепер все це утримується за кошти платників податків міста Славутича. І та мізерна частина, яка фінансується з державного бюджету, не вистачає навіть на зарплату нашим лікарям. А вони сьогодні на передовій, вони сьогодні борються з ковідом. За ці неповних 2 роки ми повністю змінили модель надання медичних послуг в Славутичі. Організована первинна ланка медицини. Це наші сімейні лікарі. Наші вузькі спеціалісти проходять підвищення кваліфікації, закуплене нове сучасне обладнання. Ми залучаємо фахівців з інших регіонів. Сьогодні в нас новий генеральний директор лікарні, і це посилило нашу співпрацю з містом Чернігово. Але попереду ще дуже багато роботи. Ми повинні відремонтувати наш центральний корпус, відремонтувати дах, замінити вікна на енергоощадливі. Ми хочемо зробити сучасне відділення інтенсивної терапії, сучасним обладнанням, з КТ, навчити наших персонал, щоб вони були конкурентні. І для цього все є. Ми вже зробили проєктну кошторисну документацію, пройшли експертизу, і в наступному році цей проєкт буде реалізовуватися. Так, сьогодні багато хайпу навколо, наприклад, пологового будинку. В цьому пологовому будинку народилось і наших 2 сина, але доньку ми вже народжували в Чернігові, тому що в Славутичі впала народжуваність. Ми повинні залучати молодь до Славутича, ми повинні залишати молодь тут, в нашому місті. Ще 5 років назад ані цього тротуару звели доріжкою, ані такої дороги тут взагалі не було. Була розбита дорога, по якій їздили машини, заважали людям проходити, шниряли на нову пошту туди-назад. Нова пошта переїхала в будівлю Промінвестбанку, яка була тоді пустою. Тут новий тротуар, і матусям з дітьми дуже легко пройти. Ми повністю змінили відношення до обслуговування доріг в нашому місті. Ми створили нове профільне підприємство, яке займається саме цим, наше дорожньо-експлуатаційне управління. Ми занижаємо пішохідні переходи для того, щоб нам було зручно переходити. Ми влаштовуємо пандуси до наших громадських будівель і до тих будинків, де живуть люди з обмеженими можливостями. Ми змінюємо доріжки на бруківку і багато-багато що робимо, чого ми взагалі вже не помічаємо, так як пітні фонтанчики чи водяні ворота. А разом з офісом дружини президента ми започатковуємо новий проект для Славутича. Перше доступне місто в Україні, коли місто буде комфортним і доступним для всіх верств населення. Здається, в житті все так просто, як просто закинути м'яч в кільце. Але насправді життя воно інше. Це новий спортивний майданчик, який з'явився в Славутичі не так давно. І мені кажуть, що їх вже дуже багато стало в нашому місті. Майданчик в Чернігівському кварталі,
Бакінський квартал. До речі, дякую нашим друзям з НАЕК «Енергоатом», особливо Личу Олексію Васильовичу. Новий фактично міні-стадіон біля 4-ї школи. Але я впевнений, що такі майданчики повинні бути в кожному дворі в Славутичі. Бо це і є справжня профілактика здорового способу життя. Стадіон біля 4-ї школи – це той, якого взагалі не повинно було бути. Ми зробили неможливе. Ми за місяць підготували всю проєктно-кошторисну документацію, пройшли експертизу і подались на конкурс. Не на простий конкурс. На всю Київську область виділили 10 мільйонів, а маленький Славутич отримав 8. І таких проєктів за 5 років було безліч. Ми залучили до економіки міста більше 120 мільйонів гривень з різних джерел. Це й державні кошти по різним програмам, як, наприклад, очисні споруди, які не будувались, не реконструювались з 2008 року. Це був довгобуд, а сьогодні ми маємо фактично завершену першу чергу і маємо покращення екологічної частини в нашому користуванні. Це і утеплення першого дитячого садка і другої школи, європейський грант. Це залучення європейських коштів. Це і обласні кошти, за рахунок яких було замінено вікна в третій школі та в ліцеї. І таких проєктів чимало, але багато залишилось нереалізовано. Як, наприклад, цей стадіон, на який ми чекали фінансування за рахунок схаятовських коштів. Знову ж таки, з обласної програми отримано покриття для стадіону. Воно сьогодні зберігається на кіноспортивній базі. Ми в цьому році привозили експертів, щоб вони підтвердили, що воно в гарній якості, його можна зберігати саме під відкритим небом. І отримали це підтвердження. І сподіваюся, що в наступному році кошти з Хаяту запрацюють на нашу громаду, і ми отримуємо нове покриття на стадіоні. А далі реконструкція самого стадіону, реконструкція підтрибунних приміщень і оновлення всієї спортивної бази. Те ж саме з басейнами. Сьогодні є проект на «Дельфін», який повинен стати центром, сучасним центром сімейного відпочинку. З дитячою чашою басейну, де наші малеча буде готуватись до дорослого плавання. Оновити систему підігріву води в Лазурному. Все це є в наших проєктах і все це вже реалізовується в нашому місті. Ми в Офісі підтримки громадських ініціатив. Це теж європейський проєкт, підтриманий Радою Європи в рамках програми розвитку місцевої демократії. В цьому офісі дуже часто проходять жваві обговорення бюджету участі. До речі, бюджет участі ми також запровадили в останні 3 роки в Славутичі і реалізовано вже більше 40 проєктів по всьому місту. Ті проєкти, які обрали ви, які створили ви і реалізували ви. І цей проєкт буде продовжуватись. Вже з наступного року буде окрема складова молодіжний бюджет участі. І молодь запропонує своє бачення розвитку міста, і ми обов'язково його реалізуємо. Класний об'єкт. Тут долоньки наших дітей, тут енергетика наших дітей. Кожен може прийти, знайти свою долоньку. Ви знаєте, нас дуже критикували за ці колони, за ці арки, за їх реконструкцію. Мовляв, не на часі, дуже дорого. І я вимушений з цим погодитись. Насправді, інші пріоритети, є більш важливіші пріоритети. Лікарня, дороги, дитячі садки, школи, басейни. Це була наша проба використання коштів з Хаяту. Ми сподівалися, що вони будуть динамічно реалізовуватись, але ми сьогодні маємо довгобуд по другій школі, нереалізований проєкт освітлення в Ірванському кварталі, неякісно виконаний проєкт в Білоградському кварталі, хоча освітлення достатньо прийнятне. Так, у нас були помилки, і ми готові їх виправляти. Ми готові з цим працювати, разом з вами залучати ресурс до Славутича, робити його цікавішим, кращим, зручнішим для нас. Але всі разом, не критикуючи один одного, а допомагаючи. А якщо повертатись до нашої критики, до тих кляус, які ми мали за ці роки, до тих перевірок, які ми пройшли. В минулому році у нас була Держаудитслужба, яка перевіряла всю нашу діяльність за 3 роки. А це більше 160 мільйонів бюджетних коштів. І ви знаєте що? Зауваження на 2,5 тисячі гривень. От так ми працюємо. А з тих кляус, які отримали різні органи, сьогодні не те, що судових рішень немає. Навіть до суду жодна справа не передана. Тому що ми чесні перед славутичанами, ми відкриті і прозорі. Зазвичай до міської влади люди приходять своїми проблемами, коли їх треба вирішувати. Здебільше це питання працевлаштування, отримання житла, матеріальної допомоги. Звичайно, всі їх вирішити неможливо, це нереально. Але були й цікаві моменти. Була жіночка, яка прийшла з скаргою на те, що в неї не світить лампочка в під'їзді. І на питання, чи зверталась вона до ЖЕКу, каже, навіщо? Я дочекалась середи прийому міського голови і прийшла сказати про свою проблему. А ще люди приходять і питають про чутки, про що написано, що хтось почув, хто щось сказав, до речі, про фейки. Давайте декілька з них прямо зараз розіб'ємо. Ну, по-перше,
наша родина не має жодної нерухомості, не те, що за межами України, а за межами Славутича. І ми не будуємо ніяких готелів в Польщі чи в інших країнах. Щодо бізнесу моєї дружини, чим вона займається. Сьогодні вона займається лише одним – вихованням нашої маленької доньки, яку вона мені подарувала в цьому році. Тому, шановні, аналізуйте і не вірте фейкам. Все це брехня. Це 107-й кабінет, громадська приймальня. Тут зазвичай я проводив прийом громадян. Майже 150 прийомів і більше тисячі людей пройшли через цей кабінет. Друзі, закликаю вас, залишайтеся самими собою. Адже всі ми, хто є кандидатами в депутати, на посаду міського голови і є активом громади, нам з вами розвивати Славутич, нам рухати його далі. Бо від нас залежить, яким бути Славутичем, який його розвиток. Від кожного з нас і від кожного з вас залежить, яким бути Славутичем.